А звідки вас евакуюють? З острова. Яка там ситуація? Води його. Води много. Води дуже багато. Наскільки швидко прибувала вода? Ну, у нас ще дом поки не затоплено, а так, де пониже вже, ну, на метр піднялась. Ви виїжджаєте з Херсона? Ні, ми в Херсоні були. З острова. Корабельно. Яка там ситуація зараз? Отак води. Будинок затоплювало? Все затоплювало. Вода. Во двори. Будинки в якому стані? Ну, перші етажі затоплені. Де вам пониже там?